Документы предъявите. Служебное удостоверение ваше, будьте добры. Я говорю документы. Я еще раз говорю документы. Так, отказ, хорошо, звоним в свой телефон. Звони доверие. Куда хочешь, ты посмотри, грамотей тут нашелся. Нет. Уважаемый, еще раз говорю, документы. Так, служебное удостоверение предъявите. Ты посмотри, какой наглец. Це один з найперших роликів, де зафіксована некоректна поведінка українського дорожнього інспектора. Потім були сотні інших. Міліціонери відмовлялись називати себе. Дайте мені посвідчення. Я запишу. Посвідчення, я тих пару, що? Не дочуваю. Я дочуваю, добре. Чуєш, засуні свій очко цю камеру, чуєш? Влаштовували бійки, коли їх знімали на відео. Не запрещається, значить, служебний номер. Уберіть руки! Уберіть руки! Отойдіть! Отойдіть! А найчастіше використовували нецензурну лексику. Та нахуй ти нужен мені, щоб я ті мозги, слышиш ти, Воша, їдь отсюда. Я вам ще раз говорю, якщо б ви гражданка, я тебе говорю, набив би ебало, понимаєш? Чучело, нарушати будеш, хуй, я тебе буду писати протокол. Всеукраїнська громадська організація «Дорожній контроль» розпочала роботу 2008 року. Її головне завдання – моніторинг діяльності Державної автоінспекції України. Кілька тисяч водіїв, які беруть участь в громадському русі, знімають та викладають в мережу відео, де дорожні інспектори порушують закон. Я даю документи, ви даєте слово, що ось цей розговор, що я не маю права взагалі з водіями, там багато бесіди було. Ви затрете при мені? Ні. Це буде відправлено в прокуратуру. Записи здійснюють на мобільні телефони та відеореєстратори, які безперервно фільмують все, що відбувається за вікном автомобіля. Керівник дорожнього контролю Ростислав Шапошніков роз'яснює водіям, як спілкуватися з українськими міліціонерами без шкоди для здоров'я. Завжди після остановки працівника міліції закривайте автомобільний центральний замок, піднімайте вікна до рівня, щоб можна було вести бесіду, щоб він не міг рукою відкрити ваш замок. Оскільки бувають люди неадекватні і можуть просунути руку і відкрити двері. Відеофіксація міліціонерів, які несуть службу, дозволена українським законодавством. Він може такі дії здійснювати. Законних підстав припинити дані заходи з боку цієї особи у нас немає. Однак керівництво Державної автоінспекції кілька разів робило офіційні заяви щодо заборони зйомки інспекторів, пояснюючи це тим, що відеофіксація нібито заважає міліціонерам виконувати свої обов'язки. Крім того, активістам, які фіксують незаконні дії інспекторів, погрожують судом. Співробітник міліції може в рамках цивільного процесу подати цивільний позов і звернутися до суду саме про поновлення його прав, які порушені тою особою, яка опублікувала, не знімала, а яка опублікувала відзняти матеріал без згоди співробітника міліції. А сама зйомка, будь ласка, дозволена, вона не заборонена. Лише в тому разі, якщо ця зйомка не є перешкоджанням. Тим не менше, завдяки зусиллям активістів дорожнього контролю, кілька десятків інспекторів отримали догани щодо некоректної поведінки. Опа. Снимай. Що случилось? Скажи мені, ти любиш за гаишниками охотиться, говорять там. Я? Пацани. Да. Я за гаишниками охотиться? Да. Зачем мне это надо? Зачем это надо? А я не знаю. Сейчас я тебе зеркало подбиваю, потом узнаю. А окремих міліціонерів, як, наприклад, ось цього чоловіка, звільнили з внутрішніх органів. Постійно йдуть ці відеоролики, в тому числі в деяких випадках, я б сказав би, які дають можливість, в тому числі і керівництву департаменту ДАІ, вживати по окремих так зафіксованих співробітниках міліції або співробітниках ДАІ, вживати до них заходів дисциплінарного впливу. Під впливом дорожнього контролю в Україні заборонили так звані листи щастя. Кілька років водіям поштою розсилали протоколи з фотографіями порушень, які незаконно фільмували за допомогою несертифікованих радарів. В Києві стали з'являтися автомобілі частні, які проводять зйомку візером. Це абсолютно незаконно, оскільки є інструкція ГАІ, де вказаний виключний перечень ведення наблюдення за дорожнім рухом. Тобто такого поняття, як наблюдення щасного автомобіля, не розрішено. У судовому порядку юристам дорожнього контролю вдалося довести незаконність розповсюдження постанов про сплату штрафів поштою. Та нічого потихоньку не вийшло. Виходить. Так, коли? Аналогічно. Коли, коли? Сьогодні, що ні копійки немає. Дорожній контроль намагається викорінити хабарництво серед інспекторів ДАІ.
Багато разів водії фіксували вимагання грошей з людей за кермом. Як це відбувається на цьому відео? Активістам вдалося змінити загальне ставлення української водійської спільноти до інспекторів, які вимагають гроші. Нині сумлінні українські водії хабарів не дають, а на інспекторів, які безпідставно вимагають гроші, пишуть скарги до міліцейського керівництва. Будьте певні, що в більшості випадків може так стати, що співробітник відкупиться. Дозвольте йому це зробити. Разів 20. Хай відкупається. Він з вас хотів взяти гроші, дозвольте йому віднести разів 20-30 грошей. Тим суди, в прокуратуру, куди завгодно, хай носить. Наприкінці 2011 року до дорожнього контролю потрапило сенсаційне відео, на якому керівництво Бердянської ДАІ роздає підлеглим вказівки щодо того, яку мінімальну кількість водіїв потрібно оштрафувати. Не міняємося, поки не буде по 8 протоколів. Я вас вчора предупреждав. Ці кадри набули широкого розголосу у медіа. За результатами перевірок, начальники, які вимагали план по штрафах з підлеглих, були звільнені. А можна з вашим руководством пообщатися? Довго общалися. А ми не общалися з руководством. Ну, позовіть кого-нибудь із руководства штрафплощадки. З 2009 року в Україні почала діяти ще одна широкомасштабна афера. В усіх великих містах країни відкрилися приватні штрафмайданчики. З водіїв, авто яких забирають на такі стоянки, незаконно стягують великі кошти. Такі штрафні майданчики належать приватним структурам, що є порушенням. Согласно кодексу об адміністративних правонарушеннях, машина возвращається исключительно безплатно. Штрафплощадка часто, нечасто не имеет права требовать у водителя каких-либо денег. Если ГАИ заключает договор с частной штрафплощадкой, то она сама, госавтоинспекция, должна рассчитываться с этой штрафплощадкой за те услуги, которые она предоставляет. У міліції виправдовуються, мовляв, договори з приватними штрафними майданчиками підписують після проведення тендерів. Однак платити за це задоволення українським водіям доводиться з власної кишені. Доставляємо тільки з цієї кількості 300-400 автомобілів за добу, тому що в нас немає фізичної можливості їх туди доставляти і немає можливості зберігати. Тим не менш, дорожньому контролю вдалося юридично довести незаконність відкриття двох приватних штрафних майданчиків у Києві. Наразі вони не працюють. Ваше удостоверення, будь ласка. Цей інспектор з Донеччини до міліції відношення вже не має. Така ж доля спіткала його колегу з Києва, який без будь-яких причин здійснив напад на водія. Крім того, міліціонер на хаба отримав 3 роки позбавлення волі, умовно. Приблизно півсотні інспекторів ДАІ після звернень активістів дорожнього контролю до суду та прокуратури мають штрафи та догани. Однак найважливіша задача організації – донести думку, що представник Української державної автоінспекції повинен припинити бачити у кожному водієві злодія і почати працювати не на власну кишеню, а на користь учасників дорожнього руху.